Мирка! Передаю привіт мамі! Передаю привіт Платончику, мамі, всій сім'ї! Це вихованці Охтирського центру позашкільної освіти. Вони разом із дітьми Хмельниччини беруть участь у спортивному фестивалі «На зустріч успіху» в Хмельницькому. Таїсія Охромієва розказує, яка з 27 локацій їй сподобалася найбільше. Там треба було перепригуватися, перелізати, отак кружки. Ці 30 дітей відпочивають в селі Голосків на запрошення Меджибіської громади. Це вперше. Ну, звичайно, хотілося чим створити умови якнайкраще для цих діток. І намагаємося створювати насичену програму, оплачує селищна рада. Викладачка Охтирського центру позашкільної освіти Анастасія Хромієва каже, запрошення було доречним в Охтирці, яка щодня потрапляє під ворожі обстріли. Дітки дуже часто перебувають в укриттях. Моральний відпочинок, зміна обстановки дуже необхідний був діткам. Дітки зараз відпочивають і дуже гарно проводять час, їм дуже всім подобається. Довго не роздумували, чи їхати на фестиваль і в Баговицькому ліцеї Кам'янець-Подільського району, каже вчителька фізкультури Ольга Костюк. Діти зразу ми їдемо, бо вони зараз всі на канікулах і їм трошки хочеться руху, бо привикли, що в школі якісь є змагання, уроки фізкультури, а тут ми зразу їдемо і навіть не обдумуючи. Батьки теж були дуже в захваті, що ми сюди поїхали. Ми були на різних локаціях, але мені саме більше сподобалось, коли ми ходили по канату і лазили по лисинці. 2-3, лічі вище, що вона хотіла. 500 чоловік, дітей з 27 закладів освіти, з яких 2 – це садочки, дитячі дошкільні заклади освіти, а решта – загальні освітні заклади. У фестивалі, який приймає Хмельницька громада, беруть участь не тільки хмельничани та школярі громади, розповідає керуюча справами виконкому Хмельницької міської ради Юлія Сабій. Були запрошені навчальні заклади громад Хмельницької області, і тому сьогодні тут представлено 6 громад Хмельницької області. У Хмельницькому фестиваль проводять після Вінниччини, Полтави і Чернівців, розповідає президент Української федерації спорт заради розвитку Олексій Качан. Саме вразлива категорія – це діти. І постійні стреси, військові події та всі новини, які вони дивляться, то вони постійно стресують. І ми хочемо надати їм таку допомогу, психологічну там, адаптацію, соціалізацію, ну і взагалі радість і комунікацію. За його словами, на фестивалі діти мають грати в спортивні ігри, проводити естафети, активності і серед них не визначають переможців. Всі ми вже переможці, всі ми наближаємо нашу спільну перемогу. За його словами, всі учасники отримують пам'ятні медалі Федерації спорт заради розвитку, ілюстровані дитячі книжки українською, а 6 найактивніших команд – спортивний інвентар. Після Хмельницького фестивалю відбудеться в Чернігові, Львові, Запоріжжі, Житомирі. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.